30 мільйонів гривень застави або утримання під вартою. Такий запобіжний захід вибрав Шевченківський райсуд Львова колишньому директору Львівського бронетанкового заводу. Олександра Остапця підозрюють у розкраданні 2 мільйонів гривень, які держава надала минулої зими на ремонт військової техніки. З посади директора заводу Остапця звільнили у червні, а напередодні в його оселі провели обшук. Знайшли 500 000 гривень і близько 50 тисяч доларів та євро. Нині підозрюваний у слідчому ізоляторі. У суді він наполягав, що не винен. Коментувати ситуацію на камеру відмовився. Натомість представники прокуратури запевняють, мають усі докази вини. Планувалось укладення фіктивних господарських операцій по капітальному ремонту. Через фіктивні фірми ці кошти були отримані посадовцями. Це особливо важкий злочин. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років позбавлення волі.